Так, ходімо, подбаємо про щеня. М'яч. Ванна. Обід. Спати. Що було першим в списку, Клерабель? М'яч. Так, все гаразд. Адже м'яч, ванна, обід, спати. Що далі в списку, Клерабель? Ванна! Так, треба викупати Беллу. М'яч, ванна, обід. Спати. Що третє в списку? Обід. Папи. М'яч. Ванна. Обід. А що останнє в списку? Спати.